чи можна робити пластичні операції влітку. Але я хочу своїх пацієнтів зразу попередити, що є певні нюанси. Якщо ви будете засмагати після операції, рубець буде реагувати на засмагу, тоді ви будете мати хороший ефект в незалежності від будь-якої пори року. Я Павло Денищук, пластичний хірург, більше як 25-річним досвідом роботи. І зразу хочу сказати, що так, оперативні втручання можна робити і влітку. І це, в принципі, мій був власний досвід за багато років роботи, але я хотів би ще сказати за досвід моїх колег, наприклад, з Колумбії, з Бразилії, з інших таких Карибського басейну країн, тому що буквально нещодавно я повернувся з Конгресу міжнародного з Колумбії, і там, звичайно, досить жарко. І в мене одне з питань до них було з приводу того, як ви оперуєте в такий час. А в них було дуже здивування велике, як ми оперуємо. Ми оперуємо нормально, ми оперуємо, ніяких питань нема. А в них ця жара буквально круглий рік, тобто в них якоїсь сезонності, звичайно, немає. Але я хочу своїх пацієнтів зразу попередити, що є певні нюанси. Якщо ви готові до них, то вам потрібно якраз і зважити на ці моменти і абсолютно спокійно планувати свої оперативні втручання, зокрема пластичні оперативні втручання і влітку. Які це нюанси? Перший момент – це, звичайно, активне сонце. І відповідним чином, як перед оперативним втручанням небажано активне загоряння, засмагання, так і, звичайно, після оперативного втручання. Мої такі вже бувалі підписники знають, що засмагати після будь-якого оперативного втручання, не тільки на обличчі, на тілі, будь-де, небажано, тому що ви маєте можливість отримати ризик такого ускладнення, як огрубівання післяопераційного рубця. А що пластичному хірургу саме цінно? Зробити так оперативне втручання, щоб слідів його не було видно. А сонце в цьому плані нам не помічник. Якщо ви будете засмагати після операції, рубець буде реагувати на засмагу. Тому ми плануємо оперативне втручання після того, як ви відпочили. І при тому я пацієнтам говорю, ви будете їхати на відпочинок, не засмагайте до чорноти, тому що якщо ви приїдете і засмагати будете сильно, то мені потрібно як мінімум 2 тижні після вашої відпустки, щоб шкіра зняла з себе цей сонячний стрес, і тоді ми могли б оперувати. І після оперативного втручання бажано також вже не засмагати, не їхати на активний відпочинок сонячний, або перебувати на сонці тільки в тіні і сонцезахисними препаратами. Тобто це все абсолютно можливо при відповідному контролі. Ролі стану в загоюванні вашого рубця. Ще яка важлива особливість в тому плані, коли оперувати. Я завжди пацієнтам говорю, що якщо у вас є час присвятити для себе як мінімум там 10-12 днів, коли серйозні оперативні втручання, то можливо і 3 тижні, тоді це самий хороший варіант для вас. І це не важливо, це буде літо, це буде зима, це буде осінь. Незрозуміло, в будь-який час це все можна, якщо ви можете собі приділити такий час. І це дасть можливість вам не хвилюватися, не мати якихось таких термінових зустрічей, що треба буде приховувати ті рубці, тому що я зразу згадую, в мене була досить така відома для вас всіх співачка, яка хотіла зменшити, зробити собі талію. Я їй про це все говорю, що у вас повинен бути час на відновлення. А вона мені через 2 дні говорить, мені треба на сцену. Я говорю, як на сцену? Ми зробили операцію, в нас тут компресійна білизна, Павло Андрійович, треба срочно, подзвонили. Ну, це ваше право, але я ще раз говорю, якщо ми будемо знімати компресійну білизну, бо для неї видно, що була красива талія, а компресійна білизна цього не зробить. В неї воно досить грубе така, і якісь такі обтягуючі форми одягу, вони це все показують. Ну, і, звичайно, вона познімала всю компресійну білизну. Ну, там вдалося все досить гарно, це все відновити, все стало на своє місце, але це був стрес. Для мене це було викликом, тому що, звичайно, таким підходом, як просто понехтувати рекомендаціями хірурга, ну, це такі можуть безвідповідальні або такі дуже творчі, артистичні люди. А так не потрібно робити. Треба потрібно вислуховувати всі рекомендації, чітко усвідомити їх і слідувати ними після операційного періоду. Що таке літо? Літо – це маса вітамінів, маса різних корисних речовин, фрукти, овочі.
І організм якраз досить гарно реагує на будь-який стрес операційний, на травму операційну. І загоєння після операційного періоду абсолютно спокійне і абсолютно хороше. Тому що влітком всі резервні сили організму, вони на максимумі, і вони дають можливість відновлення набагато кращого, швидшого, ніж будь-який період. Так що, якщо у вас є в планах оперативне втручання, і у вас є вибір влітку або якийсь інший час, літній період – це не має бути вам якимось перешкодою для оперативного втручання. Тому плануйте своє оперативне втручання згідно вашого графіку, узгоджуйте це все з вашим оперуючим лікарем. Я думаю, що у вас буде все абсолютно спокійно, абсолютно успішно і в літній період також. Ну ось, в принципі, що я хотів дати відповідь на ці запитання, які до мене часто в цьому плані запитують якраз мене. Можливо, в когось з вас є свої якісь зауваження, можливо, в когось якийсь свій власний досвід з цього приводу. Пишіть в коментарях, обов'язково, якщо буде запитання, я дам відповідь. А так, підписуйтесь на український контент в Ютубі. Павло Денищук, пластичний хірург. А так, будьте здорові і удачі вам в оперативних втручаннях в літній період. До побачення!